В наших серцях благодат прийнятого нами таїнства, щоб ми укріплені нею. Відзнаки блаженного Якова Стрепи вручили доброчинцям Римо-католицької церкви Львівської архідіецезії. Медалі з рук архієпископа Мячеслава Мокшицького отримали 9 людей, які докладають багатьох зусиль для своїх парафій, а також задля збереження, розвитку і розбудови Львівської церкви. Нагородження відбулося 10 вересня після урочистої святої меси на території Львівської семінарії. Ця участь в урочистості та нагородженні є насамперед знаком і проявом нашої віри перед світом, але й знаком єдності з тими, хто, дбаючи про традицію та поширення віри на наших теренах, не забуває про своє коріння і допомагає духовно і матеріально нашій Львівській церкві, зазначив архієпископ Львівської архідіоцезії Мячеслав Мокшицький. Щербакова Ольга з Чорткова. Пані Ольга бере активний уділ в житті парафіальним. Є автором вілі артикулу, дотичонцих діяльності парафії. Можна би повідати, що є голосом парафії в медіях. Обруч того, сумінні проводять справи дотичонця адміністрації Павла II в Сокольниках. Посвятила вілі часу ора своїх ощадностей в справі дзвону життя. Від моменту розпочаття війни дуже активні заангажувалася в помоц на жеч уходців, прибуваючих в дому імені святого Яна Павла II.